Мета швейцарсько-українського проекту «Деспро» – не лише поліпшити якість комунальних послуг, а й сприяти децентралізації в Україні, допомогти уряду запроваджувати реформи. Партнером проекту є 5 областей, Полтавська – одна із них. За фінансової підтримки іноземних партнерів на Полтавщині реалізують 10 проєктів, які вирішать проблеми водопостачання у сільській місцевості. На це знадобиться 12,5 мільйонів гривень. Майже 5 надасть Деспро, решту – місцеві бюджети і населення. Ці громади вже зібрали кошти з кожного мешканця для того, щоб вирішити його проблему. І ми ж знаємо, що жоден селянин не дасть гривні, якщо він вважає, що цією проблемою не потрібно займатися. Без адміністративно-територіальної реформи, запевняють представники проєкту, нині не обійтись. Вона дозволить громадам нарешті вирішити проблеми, які накопичилися за багато років. Переважна кількість сільських громад не спроможені виконувати функції, що на них покладені законом. Тому необхідно підходити до того, щоб укрупняти, але розумно укрупняти громади, передаючи їм можливості залучення фінансових ресурсів. Насправді не все так райдужно, говорять керівники сільських рад. Реформа, запевняють, має руйнівний характер. У її проведенні зацікавлені хіба що мери великих міст і містечок районного значення, бо отримують землі, а це – додаткові ресурси. Буде робота на селі і будуть існувати органи місцеві ради, села існуватимуть. А так, звичайно, внаслідок того, що зараз це відбувається, це всіх просто зганятимуть у великі райцентри, тоді райцентри западатимуть, а тоді, я не знаю, може прийде якась інша нація, але українців знищать. Це просто політика знищення українців. Чи вдасться завершити процес децентралізації, невідомо. Досі немає законодавчої бази, яка б дозволила провести реформи у галузі місцевого самоврядування. Політичні партії сьогодні не хочуть, не приймуть закони, які будуть непопулярні для них на місцевих виборах. Адже їм теж скажуть, ви прийняли ці закони, а ми що, будемо за вас голосувати? Ви руйнуєте села, ви об'єднуєте села, ліквідуєте сільські ради, а ми що, вас будемо підтримувати? Без ефективної влади на місцях, говорить Петро Ворона, покращення якості життя не буде. У Франції закон про об'єднання громад був прийнятий в 71-му році. Об'єднання громад у Французькій Республіці триває до цього часу. Якщо ми говоримо про добровільно об'єднаних громад, ми сьогодні повинні дати старт. Участь у таких проєктах, як Деспро, зазначалося під час зустрічі, якраз і надає можливість громадам об'єднуватись та вирішувати свої проблеми.